На сцені студентка Національної музичної академії Горват Софія. Вона виконає для вас пісню «Я ли в полі, да не травушка була». Чайковський, слова Сурікова.
Юрій Олійник, «Українське Різдво», виконує Марія Ватутіна. Thank you.
Миколи Мозгового, слова Юрія Рибчинського. Аранжування Івана Панасюка. «Минає день». Виконує лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Логощук Наталія. Thank you.
прекрасний етюд. Для вас його виконає лауреат всеукраїнських та міжнародних конкурсів Катерина Ясенчук.